час, коли цукерка Барбарис зупиняла мій каприз. Стоп! Нікого не чіпав, нікого не кидав я, за те, що скоїв, завжди відповідав я. Пріоритет не ставив на баблі, тому в моїм житті все файно є, все файно є, все файно є. Шалено довго спав у час, коли хтось горілку розпивав і літражом панти ганяв. Стоп! Нікого не чіпав, нікого не кидав я, за те, що скоїв, завжди відповідав я. Пріоритет не ставив на баблі, тому в моїм житті все файно.